Моя мама дуже любить соняшники, ці квіти, і ми вирішили 3 роки тому купити насіння соняшника. Але воно мало бути, продавщиця казала, що воно має бути до півтора, вони мали бути декоративні. Ми купили і з мамою на цьому городі посадили. До 1,5 метра декоративні соняшники і справді виросли. Та на цьому не зупинились. Деякі рослини просто вражають висотою. Цьогорічний рекордсмен вищий від господаря дому вдвічі. Зараз найбільший у нас на задньому плані біля дороги, практично він має 3,89 зараз, а торік був 4,8 сантиметрів. І так же, як по рекордах, то в газеті була така інформація, що торік в Київській області мужчина виростив соняшник 3,94. Ну, але ми не заради рекорду, а заради, скажімо, краси. Спочатку жовто-гарячі квіти планували висадити у формі тризуба, який проглядався без гори. Та зовсім скоро рослини так розрослися, що тепер клумба швидше нагадує соняшниковий садок. Щороку квіти виростають знову. Цвітуть від початку липня і до кінця літа. Повз таку красу важко пройти без усмішки. Туристи влаштовують біля соняшників справжні фотосесії. Був один такий випадок, що старший мужчина був зайшов на подвір'я і вирвав собі одну квіточку. І побачив, я була вийшла, і він мене замітив і хотів вийти з подвір'я і сховатися. Але я вийшла і він сказав, вибачився переді мною і сказав, просто вони дуже чудові. Я кажу, ви могли б попросити, я б вам дала. Красиві та тендітні квіти ростуть поблизу дороги, тому захищають господарів дому від шкідливих автомобільних викидів і дарують свіжість. Натомість потребують зовсім небагато. Я думаю, що природа відчуває людське тепло, ну і доброту, ласку свого роду. Часточка соняшникової алеї дісталась і нашій знімальній групі. Ольга Савуляк, Володимир Луцишин для провінційних вістей.